основна заборгованість сконцентрована на 14 економічно активних підприємств. Це 85% від загальної суми, складає 47,2 мільйона. І на 11,7 мільйонів, це 15%, на 11 підприємствах банкрута. На 1 лютого, як ви пам'ятаєте, у нас ще був борг півмільйона боргу на економічно неактивних підприємствах. На 1 лютого ця заборгованість, значить, знята з обліку, як безнадійно втрачена, скажімо так, і вже вона в іншій площині вирішення в юридичних органах знаходиться. Заборгованість по комунальних підприємствах комунальної власності на сьогодні відсутня.